Озима пшениця активно вегетує та кущиться. На цьому полі, де насіння заробили в землю у вересні, рослини почали хворіти. Все через надто теплу і дощову осінь, розповідає директор департаменту розвитку промисловості та АПК Олег Омелянюк. Вже би таке треба, щоб трошки холодало, тому що рослина не може припинити свою вегетацію і розвиваються дуже хвороби. Загрожує урожайністю. За вересень-жовтень, коли озимина почала сходити, випало 120 міліметрів опадів. Агроном сільгоспідприємства села Кузьмин Красилівського району Василь Косюк каже, це багато. Пішли септоріози, пішла порушниста роса. Це є реальна втрата врожаю. Пшениця не розуміє, що з нею робиться. Вона не входить в стан спокою. Вона продовжує вегетувати. Краще, щоб вона підмерзла, впав в невеличкий сніг. Тоді вдарили морози. Пшениця перезимувала. Навесні пішла тала волога, і пшениця починає відростати. Це якби класика для озимини. Ну, ми вже таких років давно не бачимо. Агроном каже, на полях його господарства озиму пшеницю посіяли всередині жовтня, навіть ближче до завершення місяця, тому тут озимина в доброму стані та без грибкових хвороб. Тепер, каже Олег Омелянюк, усі чекають снігу та помірних морозів. Вологи хватає, рослина вегетує, а потім вдарить сильний мороз, попідриває кореневу систему. Василь Косюк розповідає, господарці посіяли 670 гектарів озимої пшениці. Найбільше двох випробуваних сортів української селекції – високоінтенсивну Астарту та Перлину Поділля, пшеницю з великим вмістом білка і клітковини. Та показує демонстраційні ділянки, де експериментують з сортами. Усіх, каже, близько 20 сортів. Останні роки показали, що наші українські сорта, вони більш такі пристосовані для от таких перемін клімату. Потенціал вони урожайності мають не менше, ніж іноземні сорта. Експериментують в Кузьмині не лише з сортами зернових, а й з технологіями. Агроном демонструє ділянку з широкими міжряддями і меншою густотою насінин. Навіть в звичайному посіві ми завжди зменшуємо на відсотків 25-30 норму висіву для того, щоб отримати крупніше насіння, для того, щоб збільшити масу тисячі, для того, щоб насіння мало більшу енергію. Усе задля врожайності, каже агроном, та додає, минула посушлива осінь перекреслила всі плани сільгоспвиробників. Цього року, розповідає Василь Косюк, очікують зібрати більше, а коли сорти на дослідних ділянках покажуть себе краще, ніж Астарта чи Перлина Поділля, сіятимуть нові сорти українських, німецьких та французьких селекцій. Олег Омелянюк говорить про площі під озиминою в масштабах області. Посіяно 182 тисячі гектарів озимої пшениці, 3 тисячі жита, майже така сама площа, як в минулому році. Достатньо для забезпечення хлібом. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.